річниці Добропільського району. Давайте привітаємо одне одного оплесками. Ми чекали на цю подію. Наші змагання проходять за підтримки Добропільської районної ради, Добропільської районної державної адміністрації, Святогорівської селищної ради, Криворізької та Шахівських ОТГ, Ганнівської сільської ради, Товариства з обмеженою відповідальністю імені Чапаєва, ТОВ «Перспектива», Селянського фермерського господарства «Світлана», СФГ «Атролюкс», Товариства з обмеженою відповідальністю «Відродження», Автомагазин «Автоюг», АЗС «Мультітоп», Мотоцентр «Лео». На нашому святі також, друзі, присутні почесні гості. Це Середа, Юрій, голова Добропільської районної ради. Ваші оплески, давайте привітаємо. Білянкін Віктор, голова Святогорівської селищної ради. Виконуючий обов'язки голови Добропільської районної державної адміністрації Наталя Перекотій. Перший заступник Добропільського міського голови Кормільцев Олексій. Організаторами змагань є Сергій Пузанов. Юрій Веременко. Андрій Гончаров. Для підняття державного прапору запрошуються спортсмени Добропільщини. Поїхала, там чуть не пішло, що ти хочу мати. Увага, звучить гімн України. Для привітання надається Середі Юрію. Добрий день, шановні спортсмени, добрий день, жителі Добропільщини, гості. Вітаємо вас на теренах Добропільщини. Сьогодні сам Бог велів позмагатися, прекрасна погода, хороший настрій. А ще саме знаменательна така дата – 85-річчя Добропільського району. Тому вітаю всіх учасників, бажаю їм всіх перемог і хорошого настрою для того, щоб досягти цієї мети. І всіх присутніх з тим, щоб побачити це прекрасне видовище наших спортсменів від малого до великого. Це сила, спритність, мужність, вміння водіти такою серйозною технікою. Тому всіх з перемогою і позмагаємось. Дякую велике. Слово надається Сидоренко Тетяні. Здравствуйте, все спортсмени. Я приветствую всех, каждого из зрителей. Поздравляю всех вас, всех нас. С тем, что в Донецкой области это первое соревнование, первый мотокросс. Ну, в связи с сложившейся ситуацией, как мы видим, что организация в Доброполье на классном уровне. Поэтому спасибо организаторам, всем классной гонки, получить удовольствие. Будьте здоровы. Дякую велике. Слово дається Пузанову Сергію, організатору наших змагань. Добрий день, дорогие друзья. Рад приветствовать всех спортсменов, зрителей. Спортсменам удачных стартов, хороших финишей. Зрителям приятного просмотра. Рад был вас видеть.
Тепер слово для привітання надається Гончарову Андрію, також організатору наших змагань. Андрю. Друзья, всем добрый день. Я постараюсь быть краток. В прошлом году, когда мы только думали о том, чтобы провести в ДВ поле соревнования,